Вітаю на каналі UAGames, мене звуть Ігор, і ми продовжимо сьогодні знайомитися з персонажами гри Unmatched, які локалізовані Солов'їною. І сьогодні до нас завітав в гості Робін Гуд, той самий відомий розбійник, для когось герой, для когось розбійник, Робін Гуд. І давайте подивимося, що ж він собою являє в настільній грі, дуельній настільній грі Unmatched. І почнемо з його картки. Да? Давайте, можливо, навіть почнемо з того, який він красавчик, да? В капюшоні, як і має бути, стріли там за спиною. Все як має бути. Ось він такий красунчик, і в нього є багато ось таких розбійників. Ух, розбійники трошки вже. Отак, трошки вже заграні розбійники. Ну. Так, дивіться. У нас Робін Гуд – це боєць дальнього бою. І в нього 13 життів. Насправді, ми, якщо пам'ятаємо, ми зустрічали вже бійців, в кого було 13 життів. Ну, окей, мабуть, не найменше, але точно менше за середнє. Переміщення 2 – це звичайне переміщення для будь-яких бійців. І йому допомагають, як я вже сказав, розбійники. Да? Цілих 4 розбійники, які є бійцями вже ближнього бою, на відміну від Робін Гуда, який стріляє. І в нього є особисте вміння, яке звучить наступним чином. Після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця-нападника максимум на 2 комірки. Тобто, якщо ми десь знаходилися і в когось, наприклад, там, наприклад, та сама медуза. Ми в неї. Отак. Да, ми в неї стрільнули, і після атаки ми можемо до 2 комірок відійти. Для чого? Для того, щоб вона вже не могла нас атакувати. Або якщо ми граємо з якимось бійцем ближнього бою, да, то ми можемо атакувати і знову ж таки відійти. Для чого? Для того, щоб не отримати в обличчя в його хід. Дуже непогана властивість, але ми, я думаю, до неї ще повернемося. Добре, давайте рухатися до колоди нашого Робін Гуда. І в колоді в нас, якщо ви бачите, колода невеличка, 11 унікальних карт з 30. Це дуже непогано. Да? Ми пам'ятаємо, що чим менше унікальних карт, тим більш прогнозована колода. І тут, як і у найкращих бійців, 11 унікальних карт. Почнемо ми, як завжди, з універсальних. І перша, як завжди, буде перегрупування. Це універсальна карта, яка може використовуватися або в атаці, або в захисту. В захисті будь-хто може її використовувати, або герой, або помічник. Сила всього 1, підсилення 2. І властивість цієї карти каже про те, що ми можемо взяти одну карту, якщо перемогли. Якщо перемогли, натомість візьміть 2 карти. Тобто, ну, здебільшого будемо використовувати її виключно для того, щоб отримувати нову карту. Да, там, або в захисті трошки захиститися, або намагатися обманути когось при атаці. Ну, 3 карти в колоді, рухаємося далі, нічого цікавого, рухаємося далі. Каверза. Знову ж таки, універсальна карта, яка є в колоді більшості гравців. Захист або атака на 2, будь-хто може використовувати, підсилення 2 і негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Знову ж таки, карти для того, щоб забезпечити виживання при використанні сильних ультимативних карт з боку супротивника. Таких карти 3, тому живемо, і це насправді важливо для Робін Гуда, і ми зрозуміємо чому. Да? Тому що навіть зараз ми можемо почати вже про це говорити. Чому? Тому що в нього 13 життів, і ми пам'ятаємо, у тієї самої Аліси так само було 13 життів. Але нагадаємо, що Аліса має 2 карти, які вона може використати для лікування. І кожна по 3 одиниці здоров'я. В нашому ж випадку лікуватися ми не зможемо ніяк. Відновлювати здоров'я Робін Гуд не вміє. Єдине, що вміє, повертати своїх розбійників, коли тих переможе. Тому 13 здоров'я для Робін Гуда – це дійсно
є викликом, і тому всі карти, які можна використати на захист, скоріш за все, будуть використані на захист. Тому ця карта дуже важлива для Робінгуда. Рухаємося далі, і тут в нас карта, яка називається кипкування. І тут в нас є, знову ж таки, вона універсальна, можна атакувати, можна захищатися на 3, будь-хто, підсилення 1. І після бою, якщо ваш боєць суміжний з ворожим бійцем, візьміть одну карту. Може використовувати будь-хто. І тут, насправді, дуже цікава механіка з точки зору того, що якщо ми атакували, наприклад, або Робін Гуд, або розбійник, атакували цією картою, і якщо після бою ваш боєць суміжний, тобто ніхто нікого не відштовхнув, там всі залишились так, то ти додатково добираєш собі карту. Одразу забігаючи вперед, можу сказати, що Робін Гуд, мабуть, один з найкращих бійців по добору карт. У нього стільки карт на добір, ну це просто неймовірна кількість. Ну це, знаєте, як набирати стріли і випускати ці стріли з неймовірною швидкістю. Да, десь приблизно так. Тому 3 таких карти в колоді дозволяють Робін Гуду набирати додаткові карти в руку. Да? Незважаючи тим, ким він атакував. Супер, карта непогана. 3-3 атака-захист. Дуже непогана, карту можемо брати. Далі є остання універсальна карта і дуже цікава карта. Прям атмосферна карта для розбійника. Да? Ну як же без неї? І це підступний удар. Ну і так само 3-3 на захист або на атаку. Може використовувати будь-хто, і розбійник в тому числі, підсилення 1. І після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві суміжному з вашим бійцем. Тобто, якщо ми вижили в цій атаці, якщо ми захищалися розбійником, або, відповідно, Робін Гуд вижив в атаці, якщо нас атакували, то ми можемо завдати одне поранення у відповідь, яке не можна відмінити. Або навпаки, якщо хтось атакував і знаходиться поряд, да, окей, ми наносимо одну рану кожному ворожому бійцеві. Тобто фактично можна таким чином повбивати помічників з однією одиницею здоров'я. Ті самі гарпії в Медузи чи ті самі сестри в Дракули. Дуже цікава карта, їх такі 3. І дуже підступна, да? Так і називається, підступний удар. Далі у нас є карти на захист, і в Робін Гуда вони, слава Богу, присутні. І це насправді дуже сильна карта, їх 2 в колоді, і це вартові Шервуда. Може застосовувати будь-хто, як Робін Гуд, так і розбійники. Захист на 3, достатньо непогано. 2 підсилення. І після бою візьміть одну карту. Знову візьміть одну карту, те, що я казав. Набираємо карти на руку. І поверніть загиблого розбійника, якщо таки є, на будь-яку комірку в зоні з Робін Гудом. Тобто використовуємо цю карту на захист тоді, коли в нас вже на полі як мінімум одного розбійника немає. Для того, щоб повертати розбійників. Тобто 2 рази можемо повернути розбійників. Тобто в нас їх 4. А по факту, якщо зіграємо 2 карти, треба буде вбивати цілих 6. Дуже непогана карта для Робін Гуда, особливо на захист, тому що, нагадаю, лікуватися він не може, і кожна одиниця здоров'я для нього дуже важлива, бо в нього їх мало. І тепер карти на атаку. Ну, тут є де розгулятися, і почнемо ми з дуже підступної карти. Аналог якої є тільки, наскільки пам'ятаю, у Дракули. І це засідка. Насправді атака на 2. Ну, ви скажете, ну, а чому ж вона така підступна? Сила 2, це така собі атака. Підсилення 3. Але все криється в її властивості. Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту. Додайте значення її поліпшення до значення цієї карти. Да? Уявляєте. Супротивник граємо проти... не знаю, проти Медузи, і там є кам'яний погляд, там, де підсилення, поліпшення, да, там 4. Або граємо проти короля Артура, і він випадково скидає свій ескалібор. Да, і що це відбувається? Відбувається, ми наносимо неймовірну кількість ран, але найголовніше, ми просто супротивник змушений скинути дуже цінну для нього карту. Таких карт 2. І знову ж таки, розбійницька карта, прям атмосферна. Прям дуже-дуже емоційно, коли напруження триває в бою, і
входить засідка, і ти думаєш, ну, щоб тільки не оцю мою карту, тільки не оцю мою карту. А ось так. Далі. В нас йдуть карти, які граються тільки розбійниками. І це ще гірша карта за попередню. Да? Чому? Знову ж таки, атака 2. Це грабіжка. Да? Атака 2, підсилення 2. І негайно скасуйте всі ефекти карти суперника і ігноруйте її значення оборони. Тобто захиститися від цієї карти можна тільки однією картою. І це каверза. Чому? Тому що пріоритет на розіграш негайно є в захисника. Тобто якщо ти атакуєш, то якщо там буде каверза, тільки в випадку, що буде каверза, оця властивість скасовується. Якщо ні, ефект цієї карти грає, і розбійник обов'язково наносить дві рани і ігнорує повністю всі ефекти карти суперника. Да? Тобто, якщо ми граємо проти, ну, наприклад, проти тої самої медузи, і розбійник атакує грабіжкою, і медуза захищається, пам'ятаєте, є там в неї дуже сильна карта захистом на 4, і опонент змушений скинути карту. І тут і захист не спрацював, і ефект не спрацював, і ще й два урона прилетіло. Ну, просто смакота. Граючи за Робін Гуда, це просто неймовірне відчуття, коли ці грабіжки залітають просто на ура. Тому будьте обережні, коли граєте проти Робін Гуда. Якщо до вас підійшли вже розбійники, то дивіться, бо 4 карти такі в колоді. Це дуже багато. Далі. Наступна карта грається тільки Робін Гудом. Знову таки, атака 2. Да, і ми кажемо, він набирає постійно карти. І щось ці карти атакують, ну, так собі. Хоча тут 2 урона наносять, тут невідомо скільки, да, і можуть більше. Так ось, повертаємося до цієї карти. Так, вона всього сили 2, але після бою візьміть 2 карти. Тобто, ми з одного боку і виманюємо якісь карти на оборону, і беремо додатково стріли собі, готуємо для наступних пострілів. 2 карти такі в колоді, супер, рухаємося далі. Обезброїти пострілом. Сила вже 4, все сильніше за середнє. Підсилення 3. І після бою візьміть стільки карт, скільки ви завдали поранень ворожому бійцеві. Да, знову ж таки беремо карти. Знову набираємо карти. У нас 2 такі карти в колоді. І насправді нас цікавить навіть не стільки набрати карт, скільки все ж таки почати завдавати поранень нашому опонентові. Дуже неприємна карта, особливо якщо ваш опонент не захищається, ви ж уявляєте, зіграли карту, ще 4 карти додатково взяли. Прям смакота. І ось ультимативна карта від нашого бійця Робін Гуда. Це мисливське око. Да, ось таким, з таким прицілом. Просто сильна карта на 5, підсилення 4 і 3 карти таких колод. 3! Да? Згадуємо оцього хлопця, в якого Ескалібур, правда, на 6. Да, і, правда, його можна підсилити, але він всього один в колоді. Тут таких 3. 3 рази Робін Гуд може стрільнути так, що мало не покажеться. І переходимо до останнього типу. Це виверт, і він тільки один. І знову ж таки, він для чого? Для того, щоб далі набирати нові карти, набирати нові стріли, для того, щоб їх вистрілювати в ворога. Цю карту може грати тільки Робін Гуд. Грабуй багатих. Тематична, звісно, карта. Візьміть одну карту, потім виберіть суперника. Якщо він не скинув з руки одну карту, візьміть ще одну карту. Ну, зазвичай, навряд чи хтось буде скидати свої карти. Єдине, що якщо в тебе є там якесь перегрупування, і ти не хочеш, щоб Робін Гуд ще набирав додатково, ну, добре, ти можеш там перегрупування якесь скинути. А в більшості випадків, повірте мені, вашому опоненту не захочеться скидати карту, тому ви будете брати 2 карти. Да? За це. Ну, навіть якщо і скине, то тоді одна карта і мінус одна карта у вашого супротивника – це теж дуже непогана історія. Таких 3 карти. Тому, насправді, да, як ми бачимо, що відбувається? Відбувається те, що Робін Гуд дуже швидко набирає карти. Як я сказав, мабуть, один з найшвидших гравців по набору карт. І миттєво вистрілює їх, має вистрілювати їх всіх ворогів.
Але при цьому треба розуміти, що життя в нього небагато, і якщо він дуже швидко всі свої карти відправить у скіт, що відбудеться? Відбудеться наступне, відбудеться те, що він буде зазнавати поранень за правилами гри. Якщо він має зіграти карту і не може її взяти, він буде отримувати по дві рани. Тобто Робін Гуд – це швидкий боєць. Якщо ви хочете швидкої дуелі, обирайте Робін Гуда, і зазвичай дуелі будуть дуже швидкі. Тепер давайте подивимося з точки зору колоди, що є насправді всього 4 карти, які властиві тільки розбійникам. Ну, з іншого боку, тут нам аж ніяк, ну, там, це не заважає. Чому? Тому що в більшості випадків вибити всіх розбійників навряд чи в кого вийде. Хоча в них і по одному життю, але ми пам'ятаємо, що в нас є відновлення, тому там фактично в нас ми можемо відновити два рази своїх розбійників, тому бити розбійників по одному, ну, це дуже неприємна історія, і навряд чи хтось це буде робити. Тому, скоріш за все, розбійники будуть на полі, і карти будуть гратися розбійникам. Далі. Які ж все ж таки сильні сторони? Да, давайте карти розібрали. Тепер давайте розберемося все ж таки, які сильні, які слабкі сторони нашого персонажа. Ну, сильні сторони – це його особисте вміння. Воно дуже, знову ж таки, воно дуже сильно допомагає в бою. Особливо, якщо ти граєш проти якогось іншого стрілка, атакував, відстрибнув. Все, тебе не може, властивість медузи вже не працює. І для того, щоб тебе атакувати, все потрібно кудись рухатись. Да? Знову ж таки, витрачати одну дію з двох. Якщо ти граєш проти бійця ближнього бою, так само. Він підійшов, тебе атакував, ти можеш один раз атакувати, другий раз атакувати і відскочити. Ну, прям супер. Чому? Тому що в свій хід супротивнику потрібно буде витрачати одну з двох дій на те, щоб до тебе підійти. Дуже сильна властивість. І її треба активно використовувати, тому що там і в мене так само було в перших іграх, я просто про неї забував і майже ніколи її не грав. І було важкувато вигравати за Робін Гуда, тому що ще не розумів, як же ж за нього грати. Далі. Наступна сильна сторона – це розбійники. Це ми вже з'ясували. Розбійники – це прям наші хлопці, які нам допомагають дуже сильно в цій грі. Особливо своїми грабіжками. І, по-перше, по-друге, можна оточити їх 4, можна оточити майже будь-кого на полі, того, кого потрібно. Ту саму медузу оточити, там, я не знаю, там ще когось, окрім, мабуть, одного персонажа, це Бігфута, навряд чи його ти колись оточиш. Але це ми поговоримо про це, коли будемо дивитися на нього детальніше. І ще однією сильною стороною є добор карт. Я про це вже сказав, що тут кожна друга карта генерує додаткові карти. Да? Супер. Атака, чи виверт, чи захист генерують додаткові карти. І ми таким чином поповнюємо собі потенційні стріли для того, щоб атакувати, або потенційні грабіжки для того, щоб наші розбійники реалізувалися. Ну, по слабким сторонам тут зрозуміло перше. Дуже низький показник здоров'я і дуже слабкий захист. Да? Насправді, тільки дві карти повноцінні на захист. Вартові Шервуда. Їх дві в колоді. Вони ніби й непогані на 3, але їх всього 2. Да? Тобто ми, скоріш за все, захочемо використовувати універсальні карти, які в нас є, на захист. Чому? Тому що здоров'я для Робін Гуда – це є дуже критичне. Да? Втрата здоров'я є дуже критична. І, в принципі, я не знаю, що ще. Ну, мабуть, з мінусів і все. Да? Тому що за великим рахунком є в нас здоров'я і є в нас слабкий захист. Переміщення достатньо, всі інші достатньо. Як грати за Робін Гуд? Ну, найголовніше, він боєць дальнього бою з низьким здоров'ям і з поганим захистом.
Це просто говорить про те, що ми маємо тримати дистанцію, і для цього нам дуже сильно допомагають оці хлопці. Тобто, ми тримаємо дистанцію, перекриваємо всі підходи, стали кудись, звідки ми можемо постріляти, перекрили підходи до себе, да, для того, щоб підійти було неможливо. І, будь ласка, стріляємо собі в даному випадку по королю Артуру, а він для того, щоб до нас дістатися, має пройти ще розбійників. Або, якщо нам потрібно там воювати проти якогось бійця дальнього бою, ми його намагаємося оточити нашими розбійниками. Да, для чого? Для того, щоб швидко з ним впоратися. А і головне все ж таки тримати відстань. Стрільнув, відстрибнув. Стрільнув, відстрибнув. В принципі, і вся тактика. Да? Набираємо стріли, стріляємо, тікаємо, як будь-який розбійник. Застосовуємо засідки, застосовуємо грабіжки від наших помічників, і все у вас вийде. Як грати проти Робін Гуда, якщо так сталося, що вам потрібно його перемогти? Да? То в першу чергу ми розуміємо, що наша головна мета – це максимально швидко нанести максимальний урон Робін Гуду. Тобто, бити Робін Гуда, ви знаєте, що він не може відновлювати здоров'я, його мало. При цьому остерігайтесь розбійників і, в принципі, намагайтеся загнати Робін Гуда в кут, для того, щоб він не зміг особливо скористатися своїм вмінням. Все, загнали в кут, вважайте, що це ви вже перемогли. Тому, з одного боку, дуже цікавий персонаж, мені дуже подобається за нього грати, дуже емоційно, завжди емоційно, тому що суперник рідко коли знає, може щось протиставити, тому що багато варіантів можна зіграти в одному чи іншому випадку, там в атаці, там в обороні, все інше. З тими самими підступними картами, там підступний удар чи ще щось. І ворог не знає, насправді, ваш супротивник не знає, коли зіграти каверзу, коли її не зіграти. Проти ультимативної карти каверза не грає, тому дуже цікаво за нього грати. Несподівано, розбійник, підступні карти, яскрава гра. Підступні карти, розбійник, підступні карти і яскрава гра, дуже раджу. В принципі, якщо хочете подивитися, як цей боєць може вполювати, мабуть, одного з найкращих бійців, такого як Бігфут, да, то дивіться, в підказках буде перехід на це відео і насолоджуйтесь летсплеєм Робін Гуда проти Бігфута. А на цьому все. Ставте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. Всім пока-пока.